Земельну ділянку під притулок для тварин виділили рішенням сесії міської ради навесні цього року. На даний момент сума на його облаштування склала 333 тисячі гривень, каже директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Додає, роботи виконували без залучення підрядників. Ми облаштували 8 вольєрів, вони відкриті вольєри. Також в кожний вольєр встановили будки по 8 секцій, вони секційні будки. Закупили 2 закритих вольєри для того, щоб перетримувати після стерилізації собак в даних вольєрах. У притулку за тваринами доглядає Олег Гамула. Каже, в середньому щотижня відловлюють 4 собаки, яких стерилізують, роблять щеплення та привозять до притулку. Нині тут перебуває 8 собак після стерилізації. Додає, волонтери та працівники комунального підприємства «Благоустрій» допомагають облаштовувати територію. Ми займалися бетоніруванням, установкою вольєрів, будок, ну, в общем, наведенням кругом порядку, заготовлення дров, получення харчів. І стоварить у нас в штаті 2 ловця, ну, не на цьому притулку, вони там, у них там піч вбудована деревним опаленням, варимо каші з м'ясної продукції, костний фарш, голови. Також волонтери допомагають нам по вихідним. На територію провели питну воду, завезли 40 кубів дров, тріску на розпал, встановили контейнери для складських приміщень. Незабаром утеплять будки, встановлять додаткові вольєри та побутове приміщення, яке зараз утеплюють, каже Віктор Кондрацький. Ми його окультуримо, купимо туди варочну піч, вона така, значить, металева, зверху з комфорками. Теж встановимо всередині цьому приміщенні. До цього ж вагончика ми підключимо електроенергію. Ми хочемо до 15 грудня вже завершити всі роботи і вже з старого притулку собак забрати сюди. Після завершення будівництва притулку його планують передати волонтерам, каже Віктор Кондрацький. В них є таке бажання утримувати даний притулок. Значить, на утримання притулку з бюджету міста виділяється 392 тисячі гривень. Що сюди входить на рік? Це заробітна плата 2 ловців і майстра, паливомастильні матеріали, закупівля крупи, це більше 50 тисяч гривень, і на стерилізацію 72 тисячі гривень. Ціленаправленно стерилізуємо самок. За 10 місяців цього року на стерилізацію 30 кішок та понад 80 собак витратили 72 тисячі гривень. Загалом на територію притулку налічується 80 собак. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.